Зараз немає звернень від здобувачів освіти щодо чинення над ними насильства або булінгу. На жаль, в першому семестрі цього навчального року було 9 звернень від дітей щодо булінгу, але всі вони були в межах одного класу. Зараз питання вирішилося, даний учень в школі не навчається, тому можна вважати, що середовище закладу є безпечним для здобувачів освіти. Так, звичайно, в нашому навчальному закладі існує план з протидії булінгу. Зокрема, створена комісія з протидії булінгу, яка розглядає звернення учасників освітнього процесу з приводу булінгу. Також є план заходів, які виконують і класні керівники, і психологічна служба щодо попередження булінгу, а щодо виявлення булінгу проводяться спостереження, бесіда, діагностика шкільної тривожності. Психолог навчального закладу входить до комісії з протидії булінгу і проводить відповідно заходи з учасниками освітнього процесу, якщо такі були, з попередження булінгу. Також психологічна служба школи організовувала заходи доку тижня в межах кампанії всеукраїнської протидії кібербулінгу, а також були організовані заходи в межах кампанії «Стоп секстинг», також всеукраїнського рівня. Так, цього року з боку батьків до психологічної служби навчального закладу надійшло 5 звернень з приводу булінгу і 2 звернення стосовно міжособистісних конфліктів. З боку дітей надійшло 9 звернень стосовно булінгу і 5 звернень стосовно міжособистісних конфліктів між дітьми. У разі надходження звернень щодо булінгу, психолог школи повідомляє обов'язково дирекцію школи і також комісію з протидії булінгу. На мою думку, правила поведінки, які оприлюднені в закладах освіти, є дієвими, більшість учнів їх дотримується, є, звичайно, поодинокі випадки, але то рідкість. Протягом цього навчального року до психологічної служби надійшло 76 звернень з боку дітей. За даними соціального паспорту навчального закладу, немає дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Наш навчальний заклад тісно співпрацює з такими службами, як служба у справах дітей, також з нашим дільничним інспектором поліції для вирішення різних питань, пов'язаних з насильством. Для налагодження діалогу між учасниками освітнього процесу використовується такий прийом, як круглий стіл, а психолог виступає у ролі медіатора. З огляду на кількість звернень, які надходили до психологічної служби навчального закладу, можна вважати заклад безпечним стосовно насильства. Були проблеми в першому семестрі, коли надійшло 9 звернень учнів одного класу стосовно булінгу, але потім вони були розглянуті і даний випадок вирішений. Психологічної служби навчального закладу з боку батьків надійшло загалом 24 звернення. Переважно це труднощі у навчанні дітей та підвищення мотивації до навчання дітей. З боку педагогів загалом надійшло 25 звернень. Переважно це психологічний клімат учнівського колективу і міжособистісні конфлікти дітей. З боку дітей загалом надійшло 76 звернень. Переважно це самовдосконалення, розвиток власних здібностей і компетенцій, а також професійне самовизначення.
час адаптаційного періоду у навчальному закладі проводиться вивчення процесу адаптації дітей до школи, проводиться діагностика, проводиться спостереження, проводяться бесіди з класним керівником, з учителями, які викладають в даних класах. Також проводиться спостереження за діяльністю учнів на перервах і в групі продовженого дня. Ті діти, які мають проблеми в адаптації, потім мають можливість звернутися до психолога для вирішення проблем і труднощів в адаптації. Від 4 вересня 2020 року у нашому навчальному закладі створено інклюзивний клас, в якому навчається учень з особливими освітніми потребами. Відповідно до рекомендацій інклюзивно-ресурсного центру з учнем проводяться заняття з розвитку пізнавальної та емоційно-вольової сфери один раз на тиждень. Так, звичайно, усі педагоги, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, застосовують методи і прийоми для коригування вад психофізичного розвитку. На жаль, у нашому навчальному закладі відсутня ресурсна кімната. Усі дидактичні засоби, які я використовую в роботі, або виготовлені мною власноруч, або придбані власним коштом. У роботі найчастіше використовую різні картки із завданнями, кубики Лего, ляльковий театр, ящики для піскотерапії з набором іграшок, а також сенсорні коробки. Для співпраці педагогів щодо навчання дітей з особливими освітніми потребами в нашому навчальному закладі проводяться педради, наради при директорові, а також створена група для розроблення індивідуальної програми розвитку. Так, наш навчальний заклад співпрацює з Мельниці-Подільським інклюзивно-ресурсним центром. У своїй роботі ми керуємося його рекомендаціями.